Пекарські використовують в кондитерських, пекарнях, в ресторанах для випічки хлібобулочних виробів та виробів з тіста. Для отримання відмінного результату в пекарській справі необхідно вибрати якісне професійне обладнання та дека. Дека відрізняється за матеріалом, з якого виготовлені, розміром і типом. Найпопулярніше – алюмінієве деко, оскільки воно володіє відмінною теплопровідністю та витримує високі температури. Також існують пекарські листи з чорного металу, але вони недовговічні та схильні до корозії. Розмір листа також має важливе значення у виробництві хлібобулочних виробів. Найпопулярнішим є деко 600 на 400 мм. Для великих печей використовують моделі розмірами 800 на 600 мм. Дека розміром 460 на 330 підійдуть для невеликих печей. Також можливо виготовлення дек за індивідуальними розмірами. За типами дек найбільш популярними є гладкі дека, дека з перфорацією та багетні листи. Також використовують листи формувальні для випічки булок, для хот-догів, паніні та гамбургерів. Гладкі дека використовують для випічки виробів з рідкого тіста, запіканок. Перфорація в деках дає можливість кращого обдуву в процесі приготування, а дно випічки матиме гарний і апетитний вигляд. Багетні листи використовують для випічки багетів та булок. Окремо варто відмітити дека з антипригарним покриттям. Ця технологія виключає вірогідність пригорання страв, покриття не схильне до появи іржі та корозії. В інтернет-магазині «Торг-Обрут» ми допоможемо підібрати ваше ідеальне деко.